Крали у військових. Державне бюро розслідувань спільно з поліцією Дніпропетровщини та департаментом військової контррозвідки СБУ блокувало масштабну схему розкрадання продуктів харчування, призначених для ЗСУ. За даними слідчих, одне із приватних підприємств займалося постачанням товарів у понад 45 військових частин. За півроку війни воно отримало військових підрядів на понад 2 мільярди гривень. Однак не всі продукти доправляли нашим захисникам. У документах підприємці вказували одну кількість продуктів, а до військових частин надсилали зовсім інші об'єми. Залишок перепродували через мережу посередників. Наразі одному з представників фірми повідомили про підозру. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років. Досудове розслідування триває. Під час масштабної спецоперації ДБР провело майже 70 обшуків. В результаті вилучено більше 30 тисяч банок тушкованої продукції вагою понад 7 тонн, яка вже була готова для перепродажу. А також майже 4 мільйони гривень в різній валюті, ймовірно, отриманих злочинним шляхом. Вилучені продукти будуть передані військовим. Також з метою відшкодування збитків вилучені десятки автомобілів, на яких перевозили крадені продукти, а також чорнова документація, яка підтверджує протиправну діяльність.